Вже неодноразово в нашому ефірі ми показували жахливий стан автодороги в селі Яблунівка Вишківської ОТГ. З року в рік місцеві мешканці чекають на рятівний ремонт автодороги, але поки що ситуація не рухається з мертвої точки. На цьому тижні громада не витримала і вийшла на мирний мітинг під стіни Вишківської ради ОТГ. Дороги немає і обіцяють вже дуже багато году, і нині нікого не робить. Лісовози як їздили, так їздять. Вже навіть не можна виразити словами, що наскільки болюче. Ремонт машини, то не можна їздити. Лісовози їздять, всі машини, ми б'ємо машини, великі запускають, вони ями пролітають, а ми як? До половини села зроблять дорогу, а потім люди, що не живуть. Така як дорога в Яблунівку, такої поганої не вообще в всьому вишку. Я маю машину, я їжджу сюди, туди, всюди. Що погано в асфальті, то острі ями, розбиває одразу машину. Завчасті заплатити майстра, 9600. Скоро не встигає приїжджати за хворими. Скоро не приїжджає, бо є, що вже... Так на першу передачу треба йти. Із своїм криком душі люди прийшли до керівництва громади. У відповідь почули, що робиться все можливе, але дана дорога не у сфері відповідальності місцевої влади. Громада все розуміє, але, як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече. І люди очікують, що цей Гордіїв вузол нарешті розрубається і в Яблунівці з'явиться нормальна дорога. Я так бачу, що ми це задали для того, щоб послухати вас і піти далі. А так і не вирішили, що буде далі. Ви кажете, ямковий ремонт. Я не знаю, це навіть смішно. Ну, самі подумайте, ямковий ремонт нам щось допоможе. Зробимо ямковий ремонт і далі 5 років, 7 без дороги стоять. Ось перед виборами нам все обіцяють, а після виборів все забувають. Найгірша дорога в ОТГ – це півбіди, кажуть люди, адже вони вже втомилися бути цапами-відбувайлами в епіцентрі скандалів. Найдорожчі шкільні вбиральні в Яблунівці, які, до речі, до цих пір не працюють, якісної води в школі немає, ніхто навіть не знає, коли вона з'явиться. А більш ніж 20-річне будівництво садочка – це взагалі тема для місцевих анекдотів. Сьогодні ситуація з садочком впирається лише в бюрократію, каже місцевий депутат В'ячеслав Ключкей. Але тут нагальне питання не тільки дорога на Яблунівку. Чому і коли буде, якщо ви кажете, що є проблема тільки у бюрократичних моментах щодо відкриття їхнього ДНЗ у Яблунівці, то будь ласка, скажіть, куди, до кого треба звернутися, щоб пролобіювати це питання, аби воно було завтра відкрите? Другий раз повторюю, що 2 грудня мною відправлені лист з пакетом документів на Державну архітектурно-будівельну інспекцію міста Київ, яка має дати сертифікат, який має бути підписаний відповідними службами. Коли воно буде, я не знаю. Цей мирний мітинг не пройшов без гіркого присмаку маніпуляції. Адже на запитання людей про проблеми у відповідь почулися застереження. Всім учасникам були роздані списки, увага, з платниками податків села Яблунівка, з прізвищами, ініціалами та формами сплачених податків. Нагадую, що за розповсюдження персональних даних фізичних осіб, а сплата податків підпадає під таку категорію, тягне за собою юридичні наслідки. Тим більше, якщо подібні дії були вчинені посадовими особами. А як мінімум, така публічна дія може бути розцінена як комерційний тиск на малий та середній бізнес. Однак таким діям місцевої влади безумовно дасть оцінку лише сама громада. Зрештою, учасники мирного мітингу розійшлися лише з надією на свідомих депутатів, які проконтролюють виконання обіцянок. Першочергово це дорога на Яблунівку, в тому числі включно із вулицею ВЛНЦ від СМТ Вишково. Друге – це ДНЗ, яке ми почули офіційну відповідь тільки у бюрократичних моментах, тобто у дозволі з міністерства чи в деяких там дозвільних питаннях. Третє – це славноізвісний туалет Яблунівський за 700 тисяч гривень, який, на жаль, тягнеться мінімум як 4 роки чи 5, так? Дітки страждають. Дітки не тільки Яблунівки страждають, страждають всього ОТГ. Є нагальні питання, але є бюджет, і той бюджет на 2021 рік був сформований. Я, як депутат 3-го округу, не міг не реагувати на такий крик села Яблунівку і мешканців. Так що фракція «Рідне Закарпаття»
максимально лобіює інтереси населених пунктів і буде робити максимально для народу. Однозначно, це питання не буде відкладено на завтрашній день. Ближайшим часом, я думаю, Шахуцький район у пріоритеті. І, зокрема, наші ОТГ і Яблунівка. Добре? Я думаю, що вони нас будуть чути. Фракція «Рідне Закарпаття» максимально лобірує ваші питання. Ми дякуємо як депутату, що нас Бога підтримує. Що ж, це лише попереджувальні мирні мітинги, кажуть учасники. Відтепер вони бажають бачити чітке виконання своїх вимог. Тепер вони у складі ініціативних груп особисто братимуть участь у всіх процесах ОТГ. Тож, далі буде.